Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Під час саміту БРІКС, який проходить у Казані, міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову наступили на ногу. При цьому вибачатися перед ним ніхто і не подумав. Відповідне відео було опубліковане у російських пабліках. У мережі вже встигли посміятися з інциденту. Багато хто звернув увагу на реакцію самого Лаврова. Він не зміг стримати емоцій, коли зрозумів, що сталося. Ferverliği ve davetleri için değerli dostum Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin'e teşekkür ediyor. Başarılı ev sahipliği dolayısıyla У той же час помічник президента Росії Юрій Ушаков, який сидів поруч із ним, глянув на Лаврова і посміявся. Щодо реакції мережі, соцмережі, то деякі користувачі спробували припустити, що пошепки сказав Лавров, коли йому наступили на ногу. Ну, можете самі здогадатися, озвучувати ми в прямому ефірі цього не будемо. Проте, як прокоментували цей інцидент в соціальних мережах, хтось написав, що при зйомці ролика жоден кінь не постраждав, хтось писав, що тепер підкову доведеться нову ставити, про те, що рівень дипломатії тут зашкалює в лапках. І також наступний коментар про те, що дружній союзник наступив на дружню ногу дружнього Лаврова. Не обійшлося без інциденту з Путіним. Зазначу, що сам російський президент, диктатор Володимир Путін, також зганьбився на саміті БРІКС під час надання слова президенту Туреччини Реджепу Таїпу Ердогану. Він не зміг правильно вимовити прізвище та його ім'я. Спасибо. Слово президенту Турецької Республіки господину Таїпу Ердогану. Реджепу Таїпу Ердогану. У коментарях вже також встигли висміяти нову ганьбу Путіна. Писали, що ніж турецький в спині заважає, або занадто схоже на слово «гага», або ж деменція прогресує у Путіна. Очевидно, що так. Щодо вступу Туреччини до БРІКС, нині цей вступ блокує одна країна. Вона може поховати цю ідею, про це повідомляє видання Bild. Індія блокує вступ Туреччини до міжнародної організації БРІКС. Через її позицію Анкарі наразі доведеться поховати цю ідею. Про це Bild розповів екс-дипломат, експерт з турецької зовнішньої політики фонду Карнегі за міжнародний мир Сінан Ульге. За його словами, Нью-Делі виступає проти членства Туреччини у БРІКС через її хороші стосунки з Пакистаном. Аналітик каже, що для президента Реджепа Таїпа Ердогана членство в цій організації є спробою зміцнити стратегічну автономію країни, показати Європейському Союзу своє розчарування, а також підвищити свій політичний престиж, так би мовити. І Ердоган хоче показати, що він може одночасно сидіти за столами НАТО і БРІКС. Він вважає себе посередником на міжнародній арені. І БРІКС не має перетворюватися на антизахідну організацію, а подавати світу приклад. Про це сказав Моді. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді заявив, що організація БРІКС не має позиціонувати себе як альтернативу глобальним об'єднанням, навіть якщо члени-засновники, такі як Росія та Китай, мають намір розширити групу або кинути виклик глобальному порядку, який очолюють США. Про це він сказав на закритому пленарному засіданні саміту лідерів БРІКС в Казані, передає Bloomberg. І процитую, що саме він сказав. «Ми повинні бути обережними, щоб ця організація не набула іміджу такою, що намагається замінити глобальні інститути», – зазначив Моді. Він додав, що група має працювати над реформуванням таких інститутів, як Рада безпеки ООН та багатосторонні кредитори. Також прем'єр-міністр Індії заявив, що БРІКС повинна подавати приклад світові, об'єднуючись у закликах до реформування глобальних організацій. Цитую, ми повинні дати світові зрозуміти, що БРІКС – це не організація, яка роз'єднує, організація, яка працює в інтересах людства, підкреслив політик. Водночас Моді відреагував на бажання інших країн приєднатися до БРІКС. Він вважає, що готовий прийняти їх як країн-партнерів, однак не як повноправних членів. І також генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш закликав до встановлення справедливого миру в Україні на основі принципів статуту ООН. Але перед цим він потиснув руку Путіну. Давайте переглянемо цю фотосвітлину. Фото дня, так би мовити, генсек ООН. Перед Путіним, не знаю, як ще прокоментувати ось цю фотосвітлину, але
неприємна ситуація. Він також наголосив, якщо ми говоримо про самого Антоніо Гутеріша, на необхідності поважати суверенітет, територіальну цілісність та політичну незалежність всіх держав. І заявив Гутеріш, виступаючи 24 жовтня під час зустрічі країн групи БРІКС у російській Казані, що в усьому світі нам потрібен мир. Додав він, що нам потрібен мир в Україні, справедливий мир відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй, міжнародного права та резолюції Генеральної асамблеї ООН. Гутеріш також заявив, що присутні на саміті країни представляють майже половину населення планети і привітав їхню прихильність багатосторонності та міжнародному розв'язанню проблеми. І, як сказав генсек ООН, потрібна спільнота націй, яка працює як одна глобальна сім'я, щоб подолати глобальні виклики. Про це сказав генсек ООН, наголосивши, що жодна група чи то жодна країна не можуть діяти поодинці або ізольовано. Відповідаючи Гутерішу на його зауваження щодо глобальної сім'ї, російський президент, диктатор, терорист Владимир Путін зазначив наступне, процитую: «Ми так і живемо», і додав, що в родинах інколи доходить і до бійки. Я ж нагадаю, що український уряд розкритикував взагалі візит Гутеріша до Путіна на саміт БРІКС. Ми згадаємо, що саме писали в українському уряді, проте давайте ще подивимося не тільки на фото дня, але і на відео дня, тому що після поклону перед Путіним Гутеріш впав в обійми до Лукашенка. Поки вони будуть заходити, я тобі покажу. Це символ миру, наші лелеки. Нам, Антоніо, дуже потрібен мир. Ну, ось так, побачили, як пан Гутеріш, генсек Організації Об'єднаних Націй, тисне руку одному диктатору кривавому російському і тисне, відповідно, руку іншому диктатору білоруському, який надав свою територію на початку повномасштабної вторгнення в 24 лютого 22-го року для наступу на територію України, надав, так би мовити, простір для наступу сухопутним військам Російської Федерації, які дійшли до Києва, до Київської області і окупували багато місць, вчинили жахливі речі. І ось бачимо такі люб'язні обійми і відношення пана Гутеріша до ось цих двох представників диктаторських режимів.